вдома читалися вірші, вдома читалася література. І, знаєш, такий цікавий момент. Я взагалі пам'ятаю, коли я зовсім маленькою була в Києві, і ми були в музеї Шевченка, і в хаті Шевченківській, в центрі Києва, знаєш, цей музей. І мене тоді дуже вразила чомусь посмертна маска. Потім я навіть маленькою малювала, от в мене навіть дитячі є малюночки, там, де Шевченко в жупані, в цій шапці. Ну і, звичайно, от дитячі вірші, вони завжди супроводжували. Я пам'ятаю, читав тато завжди. І взагалі я пам'ятаю дотепер, що тата вірші Шевченка завжди дуже зворушували. Я дуже довго цього не розуміла, вже в підлітковому віці. В дитинстві, ну це на Великдень на соломі. Але феномен віршів Шевченка в тому, що це моментально входить в твоє життя. І навіть дотепер багато хто з нас, ну і я, оця фраза «а я в попа обідала», сирітка сказала, це ж входить в наше життя. А коли вже ставала поступово старше, то тоді намагалася зрозуміти. Тоді в підлітковому віці я чула, як тато читав якісь вірші, цей вірш дуже люблю, не додому, вночі йдучи. В нього так держав голос, він зворушувався, навіть сльози стояли в очах. Я не могла зрозуміти, чого це раптом. Ти з часом тільки розумієш, насправді, що сказано і як це торкається твого серця. Бо я вважаю, що велике значення творчості Шевченка – те, що він пророк. Велике значення – те, що його вірші дотепер дуже актуальні. Мені однаково, чи буде жити в Україні, чи ні. Так? Тобто це можна прочитати навіть зараз. Та не однаково мені, як Україна, злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Це, ну, прямо як навіть про сьогодні, або як про півроку тому. Значення Шевченка так само в тому, що це та мова, той еталон української мови, якою ми спілкуємося зараз. Ти не віриш, що це було написано багато-багато десятиліть і століть тому? Ти розумієш, що це та мова, якою ти послуговуєшся зараз. Ти на якийсь момент розумієш, наскільки це торкається твого серця. Коли ти читаєш голос і намагаєшся зрозуміти душею, то трапляються дивні речі. Ти розумієш, що це і є голос твоєї душі. Ти розумієш, що якимось парадоксальним чином ця людина декілька століть тому розуміла, що ти будеш відчувати саме тепер. Не відчувати на людях, не говорити про це, а те, що справді буде в твоєму серці. Якими словами ти будеш описувати свої почуття? Що для тебе буде любов і що для тебе буде самотність? Що для тебе буде любов до батьківщини? Що для тебе будуть дитячі переживання і дитячі несправедливості? В глобальному сенсі ти розумієш, що ця людина якимось дивним чином, божественним чином, колись зрозуміла, чим ти будеш дихати сьогодні. Я написала пісню «Він іде по воді, він тамує вогонь, не лишає слідів, окрім серця мого. У тумані тіней одинока лиш тінь розбиватиме простір невидимих стін. По воді і по краю небес, є надія одна, що тримає тебе, і тремтить між зірок полохлива свіча, і за подухом терпне одне, ще не час. У хвилини, що ти відраховуєш сам, тільки небо, і небо вертає назад. У пронизливій тиші він губить сліди, мого подуху тихше, він іде по воді». Це пісня нібито не про Майдан. Але були моменти тоді, коли залишалось тільки молитися, і ми знаємо, які ці моменти. Так от, я коли записувала цю пісню, це був початок січня, і записали всі інструменти, і записали чомусь вірменський інструмент дудук в цій пісні. І тоді сталися перші страшні події, 22 січня, перші жертви, загинув Сергій Нігаян. А через 3 дні я прийшла писати голос в студії. Я не могла записати, тому що цей вірменський інструмент, як передбачення, і це відчуття того, що ми ж молилися, Боже, ми ж просили зберегти. А потім я попросила своїх друзів, що от є пісня, чи можна зробити фотографії. Ну, просто взяти фотографію. У мене є багато людей були на Майдані з моїх знайомих, і знімали самі, і фотографували самі. Чи вони можуть склеїти просто от, ну, таке відео з фотографії? І от коли вони склеїли це відео, то на фотографіях 5 дотично, якось так, вони фотографували події, але чомусь потрапляв портрет Шевченка. І от очі Шевченка, різні портрети, раптом, от в несподіваніших місцях. І тоді я от зрозуміла перший раз, що він передбачив,
що його вірш, його поезія будуть колись навіть не символом боротьби і не зброєю, а тим підґрунтям, на яке можна буде спертися. Я зрозуміла, що є символи українські, на які наша українська людина, до речі, незалежно від національності, може спертися в дуже важкий момент. І оці символи – це український гімн, це український прапор, це українська мова, це деколи разом заспівана українська пісня, і це Тарас Шевченко. Це поезія Тараса Шевченка, і це просто він як символ. Присутність Тараса Шевченка в нашому житті, в нашому просторі – це те, що не дає тобі схибити в сьогоднішньому дні. Тобто ти розумієш, що нас не так багато захисників українства, захисників своєї країни. Тобто є якась кількість людей, які завжди стоять на цих позиціях публічно. Насправді людей таких багато, а публічно небагато. І оці люди, вони стоїчні такі, а ці люди стоїчні. Вони саме тому, що вони усвідомлюють, що не просто я зараз відстоюю свою позицію, а я відстоюю свою позицію, яку захищали століттями, десятиліттями люди, які є нашими світочами і пророками. В цьому році щось було таке відчуття і бажання піти до пам'ятника, одягти вишиту сорочку. І святковий такий момент, тому що так мало свят було в цьому році. Так мало було моментів, коли ти хочеш відчути свято. Ми ж люди, це ж наше життя. Нам же ж хочеться радіти, любити, дивитися на небо. І тому оцей день він сприйнявся, ну не 8 березня відзначати, як свято. Тобто ми разом з татом поїхали до пам'ятника Шевченка. А потім був концерт на Майдані. Я не співала на вірші Шевченка. В мене не було пісень на вірші Шевченка, але я співала на Аскольдові могилі, я співала на вірші Олександра Олеся. І це перший момент я подумала, та ну чому ж в мене немає пісні на вірші Шевченка? Це ж якраз от треба сідати писати. І я вважаю, що в цьому році було найбільш, не знаю, сказати, правильне святкування чи як. Але це все було дуже космічно. Воно було дуже гармонійно. Була ситуація така, були вірші Шевченка, було дуже багато людей. Закінчилася офіційна церемонія біля пам'ятнику і концерт. Я проходила по Майдану, люди то там читали Шевченка. Всі ж ми знаємо, що зі шкільної програми, а тут воно згадується. А тут хтось на гаджетах, на своїх планшетах бачить, шукає Шевченка. Я хочу прочитати, але я не пам'ятаю текст, не пам'ятаю вірш. Хтось шукає швидко, закінчився інтернет, я проходжу, а в мене є 3G. А можна мені вас подивитися? Та, я вірш хочу прочитати, я забув рядок. Розумієте, ну це от ми говоримо, Шевченка і сучасність. От воно. Оце воно і є. І тоді якось я пам'ятаю, що, до речі, один з небагатьох разів цієї зими, коли я йшла, мені хотілося посміхатись. І теж я дякую Шевченкові за це. Бо якби не такі моменти стоїчності, витримки, а й таких моментів, що хотілося посміхатися, я не знаю, чи ми б витримали, і чи ми витримаємо це все надалі.